лікарні Феофанії нині перебувають на лікуванні і реабілітації 8 колишніх бранців Кремля та 8 їхніх родичів. Лікарі кажуть, вкрай важких станів немає в жодного звільненого, але Станіслава Клиха перевели з Феофанії до спеціалізованого відділення військового госпіталю. Відомо, що в Росії його катували, а потім тримали у психіатричній лікарні Магнітогорська. Пройде обстеження Роман Сущенко, а ось Олег Сенцов попросив надати медичну допомогу його матері.